Заходячи до під'їзду, ніхто з місцевих навіть уявити не міг, який сюрприз їх чекатиме біля входу. Ось тут, у кутку, під дверима до підвалу, замотане у ганчір'я, лежало щойно народжене немовля. Хто та навіщо підкинув маленьку дівчинку, місцеві навіть гадки не мають. Проте саме завдяки їм крихітку і врятували. Оксана просто остовпіла, коли почула дитячий плач біля входу до під'їзду. Жінка навіть не одразу повірила власним очам, зазирнувши у згорток з ганчірками. Всередині і справді було немовля. Я йшла к знакомому, набрала домофон, зайшла в під'їзд і услышала плач. Ну, куча тряпок теплих розмотала, ну, виділа, що дитина піднялась к знакомому на второй этаж. Ми визвали скорну. Виділи, що дитина живий, визвали скору, поліцію. Жінка не розгубилася та одразу побігла до знайомого та його матері, аби надати першу допомогу крихітці та зігріти її. Лише зараз обидві усвідомлюють, що фактично врятували життя немовляті. Відкриваю двері, вона стоїть із свірстком в руках. Щось в тряпках замотано. Я кажу: «Ксюха, що це в тебе?» Вона каже: «Пустіть мене домой, я знайшла дитину, у вас в під'їзді». Поліція скоро приїхали, дитинки обмили, переповили дитину і забрали. Ну, просто, може, я з переляку подумала, що це мальчик, тому що сама перелякалася. Ну як, така ситуація принесли на моє дитину. Зараз маленька дівчинка у першому пологовому будинку під пильним наглядом медиків. Немовля й досі у важкому стані у відділенні інтенсивної терапії. Адже після народження крихітка не отримала необхідну допомогу та увагу. Медики запевняють, забезпечені усім необхідним, аби якомога швидше немовля оговталося від стресу після важких пологів. Состояние при поступлении в родильный дом средней тяжести, потому что ребеночек, ну как бы, не был рожден в благоприятных для него условиях. Ребеночек у нас получает все, что нужно. Получает инфузионную терапию, лечение, которое ему необходимо. Мы в достаточном количестве обеспечены вещами для него. Питанням у нас все є, ми всім обезпечені. Тобто цьому дитинку ми обезпечимо все, що йому потрібно на определеному етапі життя, поки він знаходиться в родильному домі. Хто ж підкинув маленьку дівчинку до під'їзду? Місцеві навіть гадки не мають, адже серед сусідів не пригадують нікого, хто мав би народити. Та й того дня підозрілих людей біля будинку не бачили. Ми з чоловіком виходили на вулицю якраз приблизно десь в таке время. Ну, ніхто не заходив, не виходив. Ми ще з Кирилом балакали її з п'ятої квартири на площадці. Такого нічого. Тим часом поліцейські вже розпочали розслідування. Зараз встановлюють особу матері Зозулі, яка покинула своє немовля на призволяще. На місце поліцейські оглянули дитину та направили її до медичного закладу. На теперішній час вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України, а саме це залишення в небезпеці. На теперішній час працівниками поліції вжиті заходи направлені на встановлення особи матері. А соціальні служби вже готують документи, аби зареєструвати народження немовля у РАЦСі. Якщо матір дівчинки так і не вийде на зв'язок найближчим тижнем, чиновники самостійно оберуть дитині прізвище, ім'я та по батькові. Вживаються заходи щодо реєстрації цієї дитини, ну, факту народження цієї дитини, та у подальшому надання їй статусу дитини, яка залишилася без батьківського піклування. У разі, якщо матір не знайдеться, на сьогоднішній день, можливо, поліція встановить місце знаходження матері. Ніхто нікому не відомо причини, з яких дитину було знайдено у під'їзді. Можливо, матері стало зле і вона залишила цю дитину, але наскільки нам відомо, що дитина була з пуповиною і вона була новонароджена. Якщо ви знаєте жінку, яка була вагітною, а вже зараз вона без живота та немовляти, обов'язково повідомте про це до поліції за номером, який бачите на екранах, або через соціальні мережі до редакції нашого телеканалу. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.